звичайна кухня, та відтепер тут заощаджують. Катерина з тих, хто вирішила не змивати в трубу власну зарплату. Коли миє посуд, спочатку наносить піну, а вже потім вмикає кран, щоб сполоснути тарілки. Економлю где-то тепер на воді, ну, гривень 50. За год я это считала примерно где-то это 600 гривен, а это пятая часть минимальной зарплаты. И поэтому для многих людей, я думаю, что существенно, так, например, мыть посуду, как бы это банально не звучало. А це Франція. Заощадливі домогосподарки спочатку варять пасту, а у воді, що лишилася, миють посуд у тазиках. У Китаї теж економлять кожну краплину. Над унітазами встановлюють умивальники, аби вода після миття рук зливалася до бачка. Ганна такої сантехніки не має. Проте в неї свої лайфхаки. Вже декілька років дівчина приймає душ, бо каже, ванна – це невигідно. Оно распыляет, на человека льется, ну вот, например, на меня, льется ж водички больше, а с коралла она не получается так. Я вот знаю, что где-то примерно с бойлера половина, когда принимаешь душ, используется, а когда принимаешь ванну, то почти весь надо. Продавці сантехніки радять аератори, бо запевняють, з їх допомогою можна суттєво зекономити воду. Тобто при відкритті крана йде моментальний забор воздуха, змішується з водичкою і видає потрібну дозировку. Йде 40% воздуха і 60% водички. Перевірити, чи є на вашому змішувачі така система, просто. Вода, перемішана з повітрям, має бути схожа на молоко. Якщо лється звичайне, біжіть за аератором. Допоможуть заощадити й розумні пральні машинки, ті, що зважують речі. Якщо чоловіку необхідно постирати мало белья, то, звісно, машинка сама датчиками взвісить це і візьме мало води. А в старій техніці такої функції немає, тож чи шкарпетки, чи постільна білизна – води витратити однаково. Та не забувайте, якщо з крана крапає, за тиждень натече десь 100 літрів, а за рік – 5 кубів. Ольга Григор'ян, Сергій Чакригін, інформаційна програма «Дзеркало».